Байдена в Анкару розпочався з екскурсії. Американському посадовцю показували пошкоджену під час спроби перевороту будівлю парламенту. Потім були переговори. Спільну з президентом Ердоганом прес-конференцію віце-президент США почав зі слів вибачення. Я хотів особисто бути тут. Мене попросив президент, щоб я його представляв тут. І сказав вам, всім вашим колегам та співвітчизникам, як ми всі дуже-дуже шкодуємо. Я хочу сказати це абсолютно чітко. Сполучені Штати стоять на боці нашого союзника Туреччини. Наша підтримка є абсолютною і беззастережною. Анкара критикувала Захід за кволу підтримку уряду Ердогана та його реакцію проти заколотників, а США – за відмову негайно видати Фетхуллаха Гюлена, 75-річного турецького проповідника, якого уряд Ердогана звинувачує у підбурюванні до перевороту. В Анкарі Байден запевнив, що уряд США робить усе можливе. Навіть зараз, поки ми з вами розмовляємо, наші американські експерти тут, в Анкарі, тісно співпрацюють з своїми турецькими колегами, аби вивчити та зібрати матеріали у справі запиту Туреччини щодо екстрадиції Гюлена. Більше наших юристів працює над цією справою, ніж над будь-якою іншою справою екстрадиції у недавній історії. Американський президент не має абсолютної влади, щоб вирішити це питання, пояснив Байден. Лише федеральний суд може дозволити екстрадицію. Якби президент це зробив, йому б оголосили імпічмент відповідно до доктрини про розподіл влади. До сьогодні доказів причетності Гюлена до перевороту не було. Якщо ви йдете в американський суд, недостатньо сказати «це погана людина, давайте її екстрадуємо». Треба представити чіткі докази, що ця людина вчинила конкретний злочин. Американський посадовець зробив ще одну заяву, яка свідчить про поступки у переговорах з Анкарою. Байден застеріг курдів не намагатися створювати анклав на кордоні Сирії та Туреччини. Ми рішуче переконані, що турецький кордон повинен контролюватися Туреччиною. Жодна група не повинна намагатися взяти контроль над кордоном. Невизначеність у ставленні до курдів була джерелом напруження між США та Туреччиною. Вашингтон співпрацює з сирійськими курдами, які протистоять режиму Асада. Але Анкара вважає їх загрозою через можливу співпрацю з курдами у Туреччині, яких вона називає терористами. Анкара також продемонструвала готовність зближуватися. Під час візиту Байдена Туреччина розпочала першу наземну операцію на території Сирії, де, діючи спільно з американськими військовими, допомогла вільній сирійській армії звільнити від ІДІЛ місто Джараблус. США привітали такий крок, але він розлютив сирійський уряд та Росію. У Кремлі висловили стурбованість таким розвитком подій і попередили про можливе загострення ситуації у зоні конфлікту. Руслан Петричка, «Голос Америки».